Минулого разу ви на одному з ваших проєктів показали прибудований балкон до мансарди на стовпах. Я вже такі. Мені вже треба окуляри для близького читання. Балкон до мансарди на стовпах. Буду дуже вдячний, якщо розповісте про вузол кріплення його до стіни будинку. То ПК плита, дякую. Володимир, ну ви мене вибачте, у нас дуже багато об'єктів, проєктів, тому я навіть не знаю, що я вам показував, чесно кажучи. Ось тому ми будемо подивимось на принципове так питання. Ось. І я можу ще. Я вам покажу фото і 3D-візуалізацію одного об'єкту, котрий ми вже збудували. Зараз йде монтаж цього відео, я готую для них там фото, не можу ніяк закінчити, то я їм зараз сьогодні покажу. Так, все, гаразд. І так, перше питання, балкони, коли в нас по естетиці, по екстер'єру є стовпи. Так, погнали. Дивимось зверху. От поїхало. Це наш будинок. Це наш балкон. Якщо ми будемо будувати як всі, так, то вийде так, що ми забетонуємо повністю цю плиту і перекриття нашого будинку одним махом. Так буде швидше, дешевше. Ось і так роблять всі. Але все ж таки мої. Дорогі підписники, вони так не роблять. Чому? Тому що вони знають, що, по-перше, коли ми робимо з вами балкон, дивимось збоку. Якщо ми забетонуємо це однією плитою, то ми з вами отримаємо тут дуже великий мосток холоду. Або тепла, якщо по-європейськи вже, да, казати. Ось, і тому для того, щоб такого не було, нам треба цей балкон утеплювати. І ми будемо його утеплювати так. Якщо в нас фасад 100 мм або 150 мм, то логічно 150 зробити з усіх боків. І виходить так, що сама плита дуже товста, плюс ще утеплювач. І ми з вами вже бачимо, що якщо ми будемо дивитися оцей стик, то ми побачимо, що утеплювач, потім стяжка. І ось беремо, наприклад, 100 мм, тому що 150, ну, рідко хто робить, хоча бажано 150. Нехай 100, потім 50 наша стяжка, ще 20 наше фінішне покриття. А дивимось з вами внутрі. А внутрі ми отримуємо, наприклад, 20 мм звукоізоляційної мінеральної вати. Потім стяжка 60 і фінішне покриття 20. Ітого перекриття 100. Якщо є ще вирівнююча стяжка, ну якщо плити ПК, наприклад, да, може бути 120, але так от 100-120 мм ми внутрі отримуємо. А тут ми отримуємо з вами 150-170 проти 100 мм. 70 мм. Тобто в нас виходить, що ось тут така не ступенька, а фіг його знає що. 70 мм. Ми з вами знаємо, що якщо вулиця, то вона повинна бути на 40 мм нижче. Це коли в нас двері відкриваються назовні. А якщо це балконна дверь, да, ну то значить ми можемо відступити і воно десь там виходить гарно, але 70 мм це занадто. А іноді, якщо роблять 150 мм, то тут взагалі практично ціла ступінька виходить. І я казав, що якщо у вас є тераса відкрита або балкон, перше, що ви повинні робити, не можна робити перекриття на одному рівні. Перекриття цього балкону потрібно робити нижче. Зрозуміло чому? Оце ваше перекриття поверху.
а перекриття балкону ось тут. Бачите? І ми з вами не попадаємо. Тобто, як зробити так, щоб ця плита, вона, ну, тримала навантаження. Якщо це в нас з вами маленький балкон, там 1,20 м десь, да, ми можемо зробити, щоб він працював як защемління, так, і пов'язати з нашим монолитним перекриттям, або його зав'язати навіть з плитами ПК. Навіть це можливо, якщо заморочитися. Але для того, щоб оце працювало як консоль, його треба ось тут пригрузити чимось. Якщо ми це не пригрузимо, ну, наприклад, у вас будинок з газоблоку, ну, у стіни немає маси. Взагалі, нема чим пригружатися. Перекриття спирається, наприклад, не на цю стінку, а на перпендикулярну стінку. Тобто перекриття плити ПК ми теж не можемо пригрузити. Ну все, тоді в нас з'являються або стовпи, або пілястри, або стіни там якісь для того, щоб ми це підтримали. Якщо ми можемо зробити консольно, ну це простіше, ми в товщини утеплювача нашого фасаду, це утеплювач нашого фасаду. Ми робимо термовставки, дивимося зверху. Це виглядає ось так. Балкон. Маємо якісь там по розрахункам термовставки. І армування, воно перев'язується з монолитним перекриттям, переходячи на інший рівень. Ось, але ось тут в нас термовставка іде. В цьому разі ми можемо з вами зменшити утеплювач до 50 мм, але все одно він буде більший, ніж звукоізоляційна мінеральна вата внутрі приміщення. Ну, ось такий варіант консольний для невеликої консолі може бути. Якщо це тераса 2,5 метри, ну, звісно, що воно не витримає і нам потрібно якісь колони по кутах або пілястри робити. І ось тут виходить так, що якщо ми можемо з вами зробити якісь колони або пілястри по естетиці, то тоді питання, навіщо нам ці заморочки і навіть оце термовставки оці. Ну, навіщо нам вони потрібні, якщо ми можемо з вами пустити утеплювач повністю, проходячи наскрізь, а опори зробити, наприклад, підхопити ось тут, поставити пілястри, підхопити і покласти свою плиту. Тобто, щоб наше перекриття будинку було само по собі, а плита тераси або балкона сама по собі. Взагалі ніяк не перев'язана. Це можливо? Так, звісно. Тобто утеплювач нашого будинку проходить наскрізь. Далі йде підхід по плануванню колони або пілястра. Яка там розрахункова схема? Тому що, якщо у вас схема, наприклад, принципово перекриття балкону, колонна, шарнір, перекриття, будинок, розв'язка, то вся ваша конструкція може от сюди рухнути. Щоб цього не було, да, іноді беруть і колонну все ж таки роблять защемлення. Тобто вона жорстко входить в наш фундамент, армування жорстке. Ось і от таким чином ми формуємо, тут може бути друга колонна, теж жорстким армуванням наш фундамент. І тоді розчетна схема така, що тут повинен бути шарнір, шарнір, защемлення, защемлення. Чому? Тому що температурне розширення ніхто не відміняв. Якщо ви зробите жорстку раму, у вас конструкція мають розміри, то вони, якщо це ще і південь, сонечко влітку пригріє, і вони почнуть розширятися. І по розрахункам там виходить, що армування оцих колон вискакує 20 мм. Розумієте? Тобто це занадто. Тому тут від конструктора буде дуже-дуже все так. Як це українське предложення сформувати? Від конструктора дуже багато чого буде завісить, як він це буде формувати. Ось, і тому, якщо ми робимо цю колонну, тоді ми вибираємо схему з вами таку. Або це рама, рама, тут шарнір,
Ось або схема така, що тут защемлення, защемлення, а ось тут, наприклад, може бути шарнір і може бути там жорстке защемлення якесь. Люба така схема, котра дозволяє пліті і колоні бути трошки независимими один одного, тобто мати якусь гібкість. Тобто не можна робити все так жорстко зав'язане, тому що можуть з'явитися десь температурні тріщини. Так, йдемо далі з вами. Тому от по цій схемі, коли ми робимо такі пілястри, або, наприклад, це цегляна кладка, стіна 250 або 380 градусів, ну ви її не зможете загармувати, тому ми просто з вами зверху бетонуємо плиту і таким чином формуємо з'єднання верху колони і плити шарнірне. Тобто там немає арматури жорсткої. Це звичайна схема. Якщо ви дуже так сильно переживаєте, то можна, в принципі, арматуру пустити крізь утеплювач, впустити в монолітне перекриття, або навіть в круглопустотне перекриття. Якщо у вас плити, наприклад, лежать ось так, то ви можете, наприклад, розкрити ось круглий отвір, тобто ми вскриваємо вверх, прорізаємо, закладаємо сюди арматуру, ну, наприклад, базальтову або стеклопластикову, або стержні з нержавійки, шпільки з нержавійки теж може бути, і потім це бетонуємо. І таким чином, як би трошки анкеруємо наше перекриття, ось, і для того, щоб воно не поїхало ось сюди. Зрозуміло, так? Щоб воно від будинку не відійшло. Можемо так зробити? Да, можемо так зробити. Що краще? Стеклопластик, базальт або нержавіюча сталь? Краще нержавіюча. Так, це мосток холода, але все ж таки невеличкий. Дуже невеличкий. Тим паче, що нержавійка, вона не корадірує і пропускає тепло, в кавичках беремо холод, в два рази менше, ніж звичайна сталь будівельна. Ну, тому от анкера краще робити з нержавійки. Базальтова і стеклопластикова арматура, вона дуже сильно старіє з роками, тому її, згідно ДБНу, потрібно брати більшого перерізу. Наприклад, якщо по розрахунку берете там сталь 10 мм, так, то стеклопластика потрібна вже десь так 15 мм. Тому, якщо ви слухаєте рекламу, що вона настільки прочна, що треба менше, брехня. По-перше, арматура рахується по чому? Ось по цьому чистому січенню. Так? Так ось стеклопластикова, коли вона заходила на ринок, вона рахувалась точнічно так же. Але потім ці дільці, що стали робити? Є січення волокон, потім є об'єм епоксидної смоли, а яка її товщина? Міцність, видають же нам волокна, а не епоксидна смола, то вони дають більше епоксидної смоли, наприклад, да? І ми получаємо менше цих волокон. Але саме паршиве, що в останні роки вони стали розповідати, що січення арматури треба рахувати ось так. Розумієте? Не ось так, те, що тримає, бо те, що тримає, а ось так. Це для того, щоб більше продати свого цього фуфла, чим конкуренти. Тому що конкуренти роблять ось так. Наприклад, ти кажеш, в мене арматура діаметром 6 мм. А цей чмошник каже, і в мене арматура 6 мм. Але дешевше на 20%. Розумієте, в чому справа? І ось виходить так, що ви купуєте не 6 мм, а по факту там 3 мм цього волокна, котре взагалі нічого не тримає, і в руках отак от крошиться, ламається, і все. Тобто оці дільці, вони нанесли дуже багато урону цьому матеріалу, ось, на жаль, і продовжують це робити. Тому вона на ринку не прижилася і не приживеться з таким підходом.
Тому я все ж таки вам пропоную, щоб ви використовували шпильки з нержавіючої сталі. Навантаження тут невелике, тільки для того, щоб підтримати цю конструкцію. Так, зрозуміло. Коли монолітне перекриття, можемо робити ось так, з термовставками звичайними. Ось такими з термовставками можемо робити. Оце принципове питання. Ну і не забувайте обов'язково, хлопці, що ось тут під колоною обов'язково, якщо у вас жорстке защемлення, обов'язково робить гідроізоляцію на основі цементу для того, щоб не було капілярного підсосу до колони. Деякі виробники, вони кажуть, що їх гідроізоляція витримує навантаження 400 мегапаскалів. Це цифра одного виробника. Рекламувати не буду, звиняйте, але звертайте увагу, яка міцність у цього матеріалу. Але у цих 400 мегапаскалів достатньо в приватному будівництві ось так от. Тому не забувайте це робити, щоб зробити капілярну відсічку. Так, принципово я вам показав. Тепер давайте ми з вами подивимось, як це формується в проектах або і в 3D-візуалізації. Так, зараз я вспомню, яка папочка. Ось, а ви поки що думаєте ще гарні питання. Хоча там вже питань в нас достатньо. Ну, але ж, а з іншого боку, чого ж ні-то? Так, ось фото, те, що я готував для нашого відео, до котрого ще руки не дійшли. От, бачите, креслення терморозривів скрін нижче. 0,4-0,6. Папочка, 0,4-0,6. Бачите, скільки буде додаткового матеріалу вставлятися в відео. Так що підписуйтесь. Не забувайте, хлопці. Ось, дивіться. Наприклад, це в нас перекриття ганку. Це вхід в будівлю. Ось тут в нас двері. Ми заходимо в будинок. А це перекриття, котре ми робили як плоский дах, але це може бути і тераса, і балкон. Принципово не відрізняється. Ось тут у галі є три такі металеві колони декоративні. І ось тут колона декоративна. А спирається, бачите, оці три скриті балки. І ми бачимо з вами місце для утеплювача. Оце от місце для утеплювача. Бачите? Ось вам принципове питання, як це виглядає в нашому проєкті. Отак виглядає 3D-візуалізація. Ось ми бачимо з вами ребро жорсткості, пілястра і от балочка, котра входить в будівлю. Це потім все буде утеплюватися повністю по всьому контуру утеплювачем ефективним. Ось 3D-візуалізація з іншого боку. Бачите, три балочки і ось парапетик. Те ж саме з балкончиком. На балконі трошки інакше вирішується оця кромка. Ось. А так, в принципі, принципово воно отак вирішується. Є. А отак от виглядає армування в процесі роботи. Бачите? Стоять опалубка, терморозриви. О, а це наші хлопці. Ну, Валера і Вітя. Ну, ось ідуть роботи по підготовці. Ок, ок. Все, хлопці.